Слобожанські ОТГ до реформи освіти вже готові. Вже зараз демонструють два навчальні заклади, що відповідають вимогам нового законодавства. Зокрема, мають школу, де навчаються тільки школярі перших-четвертих класів. У нас і фінансова автономність, академічна і так далі. Реформа дала можливість вчителям самим обирати освітні програми і писати освітні програми, що зараз і робимо з колегами. Ми обираємо самі підручники, авторів підручників, навчальні програми. Взагалі-то наш колектив ставиться до цих змін позитивно. Після цього навчального закладу діти підуть до НВК, що розташований через дорогу. Тут же середня та старша школи. Старшокласникам надають можливість здобувати профільну освіту. І це те, чого прагнуть українські реформатори. Не перевантажувати дітей у старших класах, а дати їм змогу отримувати освіту за трьома певними напрямками, які вони самі для себе оберуть. Це соціально-гуманітарний напрямок, природничо-математичний і технологічний. Учениця 11 класу Ольга раніше хотіла бути журналістом, але тепер цікавиться менеджментом і планує навчатися саме за цією спеціальністю. Каже, у Слобожанському НВК номер 1 для підготовки за фахом є все необхідне. Добавились некоторые предметы, стало углубленное изучение, подготовка, конечно же, к ЗНО. Ініціатори освітньої реформи прагнуть поділити середню освіту на початкову, базову і профільну старшу школу. Таким чином, учні середніх класів мають навчатися у гімназіях, а ось старшокласники – переходити до ліцеїв. Вони мають бути у містах, де чисельність населення не менше 50 тисяч людей. У кожному закладі не менше 360 учнів. І там же мають створити умови для їхнього цілодобового перебування. Діти навчаються до 9 класу у школі, складають державну підсумкову атестацію, а потім або складають вступні іспити до ліцею, або навчаються і поступають в цей ліцей, або складають іспити вступні до професійно-технічного навчального закладу, до училища, або до закладу фахової передвищої освіти, коледжу, і отримують відповідну професійну освіту. Вже зараз порахували, на Дніпропетровщині для старшокласників доведеться створити не менше 130 ліцеїв, у Дніпрі – не менше 30. Заклади мають забезпечити і підвезення учнів. Створені і диференціації третього ступені навчання за академічним профілем, там, професійним, да, я підтримую, це потрібно робити. Відповідно, також підтримую ту ідею, що повинна бути ця спеціалізація якомога раніше. І, в принципі, підтримую ту ідею, що не всім потрібно, да, скажімо, бути науковцями, хтось повинен працювати руками. Освітяни переконують, ліцеї дадуть учням можливість визначитися з власною профорієнтацією, розвинути певні здібності. Щоб ці ініціативи не наштовхнулися на купу перепонів, найближчі 3 роки органи місцевого самоврядування шукатимуть фінансові можливості та ресурси, щоб створити умови для навчання по-новому. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».